До послуг жителів користення зараз два сучасних стадіони та понад півсотні спортивних майданчиків. Як говорять самі користенці, порожніми вони майже не бувають. Саме з таких об'єктів розпочали своє ознайомлення з містом учасники координаційної ради. Основна мета нашої поїздки в Коростень – вивчення досвіду роботи, по організації роботи, по розвитку фізичної культури і спорту, по туризму, по відпочинку людей. Ми є свідками того, що багато є позитивного в роботі Коростенської міської ради. Майже 10 років тому Коростень визначив туризм однією зі стратегій свого розвитку. Це вже почало приносити свої результати. Про тутешній фестиваль дарунів, бункер «Скеля» чи реконструйований парк знають в усій Україні. Написання стратегічного плану – це ще інший підхід. Це бажання людей зробити перспективу реального розвитку міста. Ми з ним билися 2 роки і прийняли в 2006 році до 2014 року. І в цьому плані якраз було передбачено те, що місто Коростень повинно бути туристичною мекою, туристичним центром для північної частини Житомирської області. Брати приклад з коростенців та розробляти власні проекти розвитку Йосип Запаловський закликав голів усіх міст та районів області, оскільки будівництво інфраструктури та наведення благоустрою є частиною програми розвитку кожної громади. Як будуть працювати об'єкти соціальної сфери, який буде благоустрій, яке буде обслуговування, це все залежить від місцевих громад. І я закликаю депутатів обласної, районних, міських, сільських і селищних рад, будь ласка, будьте з людьми, виконуйте те, що ви пообіцяли на виборах, тому що наступить час, коли люди з вас питають, а що ж ти зробив конкретно? Загалом на засіданні координаційної ради її учасники опрацювали близько десятка питань, зокрема про хід реформи системи самоврядування у державі та стан залучення інвестицій у громади Житомирської області.